Побачити звукові хвилі легко. На практиці перевірити правило важеля, будь ласка. Ідеї для експонатів музею, в якому можна теоретичну фізику потрогати руками, організатори брали з інтернету, а саме подібних музеїв світу. Краковський музей технічних наук, і в Пекін, і в Мінськ, і в Барселону. І ми подивилися, що ми можемо власними силами створити подібні експонати. Ми зараз розуміємо, що для дітей вивчення фізики має бути цікавою наукою. Навчання має відбуватися через гру. І ми вирішили відтворити фізичні явища, відтворити лабораторні досліди, які діти могли би відчути власноруч, побачити. Діти, яких запросили на відкриття, спочатку не зрозуміли, невже тут можна трогати експонати руками, натискати на них, рухати. Виявляється, це не тільки можна, але і потрібно робити. Даний музей потрібен для того, щоб діти могли своїми руками потрогати, некоторі, так сказати, потрогати, побачити і повеселитися над некоторими фізичними опитами, які чисто теоретичному виді, вони скучні, неінтересні. От. Тобто ми зробили такий от маленький ривок в цю сторону своїми силами. На мою думку, вся ця спанова, те, що тут зроблено, дуже класне, пізнавальне. Ну, можна багато пізнати, можна прийти і зробити своїми руками такі речі. Було б дуже цікаво навчитись самому таке робити. Мені дуже подобається, що справді людям хватило розуму стільки зробити. Такі цікавинки і не тільки вже багато років виготовляють у гуртку «Юний конструктор». Тут використовують усе – магніти, гвинтики, залізячки, пластмаси, дзеркала, будь-який матеріал, властивості якого можна використати нестандартним способом. В принципі, фізика є теоретична, є практична частина. Просто для дітей, щоб вони вчились хорошо, потрібно, щоб було цікаво. Тут ми фізику показуємо з цікавої її частини, з практичної цікавої частини, яка їх заінтересує. Ми хочемо, щоб вчителі фізики наших чернівецьких шкіл могли проводити на базі нашого поки що міні-музею цікавої науки позакласні заходи з фізики, брейн-ринги, турніри, для того, щоб дітям було цікаво, щоб вони змістовно проводили свій відпочинок. І оскільки ми маємо дуже потужний інженерно-технічний факультет у нас в Чернівцях, то ми би хотіли, щоб ці діти були і потенційними студентами цього факультету, і щоб в Чернівцях відновилася науково-технічна та інженерно-технічна еліта. Відвідати міні-музей науки можна, попередньо зв'язавшись зі співробітниками обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді, який знаходиться на вулиці Кошового. Надія Величко, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».